Такому запалу позаздрять навіть наймолодші. Їхня любов до танців вражає і захоплює водночас. І байдуже на цифру у паспорті. Свято танцю для тих, кому за 60, влаштували волонтери та всі небайдужі. Ілона Мурзова розповідає, такими акціями хочуть подарувати частинку любові та тепла для старшого покоління і показати, вік не має значення для розваг і проведення цікавого дозвілля. Надзвичайно сьогодні весело, надзвичайно так, ну, по-особливому. І нам допомагали і волонтери, і спонсори, і багато людей долучилося, щоб насправді було сьогодні свято для цих наших гостей. На танцювальному паркеті яскраво виділяється жінка у блакитній сукні. Це Тамара Пташник, в минулому медик, але з душею танцівниці. Я в молодості була танцюристкою, але почала з медицини і кінчила медициною. Але я, ну як сказати, душа моя була завжди в танцю, а вичитала тільки тепер, хто так робить руки, а руки – це є продовження душі. І думаю, ну що ж так мені? Мені весь час хочеться танцювати. Довго з нами не розмовляє, як тільки чує музику, знову поринає у танець. Що танці – не чоловіча справа, спростовує Віталій Моргалик. Чоловік з посмішкою на обличчі пригадує, як в юності полюбляв танцювати. Я любив раніше страшно, я дуже любив. Я пам'ятаю, ми танцювали з дівчинкою, ну, скільки мені було, 17, їй 16. Вона мені учить танцювати, переходить від того, середньої ногою. Також для бабусь та дідусів є ще один сюрприз – участь у фестивалі «Арт-практик». Єдине, що потрібно, це заповнити анкету до 2 березня, щоб мати можливість отримати квиток у подарунок. Ольга Гриців, Денис Довган, телерадіокомпанія «РАІ».